Ростику, скажи, будь ласка, як мені допоможе твій відеокурс? Як він мене автоматизує? Чому ти кажеш, що він мене зробить автономним? В більшості випадків такі запитання я отримую в соцмережах. І в цьому відео я зроблю все, щоб максимально детально та чесно відповісти для вас. Для мене цінно, що ви звернулися і зацікавились моїми послугами. І хочу сказати, що більшість людей, які шукають самостійне схуднення або набір м'язів, вони стикаються з дуже великою кількістю проблем. Перша з проблем – це те, що раніше вони мали досвід, коли харчування, можливо, трішки спрацювало, можливо, не спрацювало, потім вони ще більше набрали. Вони були в стресі на цій дієті, вони шукають різноманітні безкоштовні дієти, вони потрапляють, вони ніби працює, потім вони зриваються, потім падають, вони не можуть перевести в стиль життя, немає ніякого фундаменту, ніякої стабільності. Близькі не підтримують. YouTube, Google видає постійно кількість контенту, яку неможливо сприймати, оскільки інші інтереси. Що робити таким людям? Де їм знайти цей фільтр? Де їм знайти оцю інформацію? Як їм допомогти зробити ці програми з експертом? Як зробити так, щоб вони самостійно знали, і щоб це було просто, не забирало багато часу? Я скажу вам так, цей відеокурс, він буде максимально короткий. Відео будуть до 15 хвилин з домашніми завданнями, які можна виконати приблизно в 20 хвилин. Тобто раз в два дні вам буде приходити відеокурс від мене, тобто я буду в такій позитивній, класній формі старатися максимально доносити вам контент, який буде важливий. І потім з вами за руку, пліч-опліч, ми будемо вираховувати, вибудовувати вашу програму. Вашу програму харчування і також, що не менш важливо, програму тренування. Ми будемо рухатись по тій стежинці, яка вже є протоптана мною впродовж 14 років мого досвіду, також учасниками клубу, з якими я працюю вже більше 3,5 років, 300 і плюс, як я кажу, 300 плюс учасників. Ви зможете це все отримувати в комплекті, в тому пакеті. Ви зможете отримати доступ до бази знань, де я збираю всю відфільтровану інформацію, коли у вас буде вільна хвилинка, ви будете зацікавлені в цьому. Ви зможете зайти, подивитись, для вас це буде відкрито. Також я туди вкладу інформацію з європейської сертифікації, яку я проходив в Іспанії. Ви можете це побачити, всі презентації, всі дані, всі доступи. Тобто вам залишається лише зробити так. Підписуєтесь, не переживайте, у вас є гарантія. Якщо вам не сподобається, якщо ви побачите, що я десь не так щось зроблю, ви зможете повернути ваші гроші. Тому що я за те, щоб давати вам якісний сервіс. І мені важливо, щоб ви відчули задоволення. Ви приходите в клуб, ви починаєте отримувати відеоуроки, домашні завдання, виконуєте, отримуєте нові. І вже на виході ви виходите з автономністю, тому що ви знаєте, як будувати програму, тренування і харчування максимально наближено до вашої ситуації. Ви будете отримувати відеоуроки, які допомагатимуть розуміти, що ви робите, і діяти до вашої підтримки. Па-па!